Ми американський благодійний фонд, називається «Наш фонд до України з любов'ю». І вилажили ваші фотографії на нашому сайті. І в Америці є люди з дуже великим щирим серцем. Одна родина – Джулі та Ділой Хенсене. Вони дуже допомагають Україні і переказали гроші на будинок. Я вас вітаю, у вас буде дім. У вас скоро буде будинок. Боже, Господи, так ми вас вітаємо. У вас скоро буде будинок, ми вас вітаємо. У вас буде новий дім. Ми вас вітаємо, у вас буде будинок. Дякую. Дякую, будемо молитися за цих людей. Я за всіх молюся. Ми вам дуже дякуємо. Хай вам Бог дасть здоров'ячка, хай вам Бог посилає все саме-саме найкраще. Я дякую Богу, дякую тим людям, які озивчиві. Дуже добре.